Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій, які стались на цей час. На мосту, який розташований між селами Мішково-Погорілове та Зайчевське, що у Вітовському районі, утворилась щілина. Споруда знаходиться на балансі служби автомобільних доріг. Це міст через річку Інгул. Він – частина траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Сергій Романов, водій маршрутки номер 106, Миколаїв-Зайчевське. Через міст їздять щодня. Говорить, через щілину, яка утворилася в споруді, на дорозі створюються аварійні ситуації. Там така тріщина, ви самі бачили. Там така щілина, ви самі бачили, сантиметрів 15 просвіт, видно річку. Та це взагалі, призупиняєшся позаду, якщо фура їде завантажена, то мені таке розповідають, їм важко зупинитись, а я з людьми їду. А якщо я стрибаю через щілину, пресори через день треба замінювати. За мостом – дачне товариство. Аби потрапити туди, люди користуються мостом. Нехороше состояние, тому що такі… Дуже поганий стан мосту, тому що такі машини їздять. Подивіться, я особисто побоююсь, що колись це відбудеться. Очень плохом. Його кожен рік там дирочки… Ой, дуже поганий стан. Його кожного року там дірочки заклеюють, а за 2-3 місяці вони знову відпадають. І знову ось так машини їздять, об'їжджають. Погано. Міст побудували у 1984 році. Зараз інтенсивність руху понад 10 тисяч одиниць транспорту на добу. Половина – великовантажні автомобілі. Цифру озвучив виконуючий обов'язки начальника з виробничої діяльності Служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайло Ганич. Капітальних ремонтів зазначеної штучної споруди не проводилися. У 2006 році проводились ремонтні роботи з відновлення деформаційних швів. Зазначена споруда, деформаційний шов, знаходиться між плитами прогінних будов. От. І захищає від поверхневих вод, які можуть впливати на стан захисного шару бетону як прольоту, так і ригелів опор мостів. Михайло Ганич говорить, востаннє деформаційні шви відновлювали у 2006 році. Тоді ж укладали і нове покриття дорожнього полотна. 3 роки тому споруду обстежували. За результатами обстеження 2015 року міст працездатний. Висновки робив Миколаївський інженеринговий центр, розташований у місті Миколаєві. Вони робили обстеження як самої прогонної будови, підходів до мосту, мостового полотна, так і підводної частини опор. По підводної частині опор недоліків немає. Михайло Ганич говорить, міст не в аварійному стані, але щілину, яка утворилась на ньому, усувати треба. Служба автомобільних доріг визначилась з підрядником і за тиждень мають розпочати ремонтні роботи. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували проект «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Захід розпочав на вулиці. Гості презентації приміряли на себе роль людини з інвалідністю. Можна ж повернутися назад. І ось знову положено 6 крапочок всього. Всього 6 крапочок у цей шрифт. І де яка крапочка розположена, то таку букву вона означає. Наприклад, буква А – це отак от 6 крапочок розположені, то сама верхня в лівому кутку – це буква А. Буква А. Презентація проєкту відбувалася у читальній залі бібліотеки. Ініціатор проєкту – голова громадської організації «Діалог» Яніна Ковальчук. Проєкт розрахований на співпрацю з батьками дітей з інвалідністю.
Ми хочемо розповісти в цьому проєкті о батьках. Ми хочемо розповісти в цьому проєкті про батьків, які мають особливих дітей, про проблеми цих батьків. І не тільки розповісти, але й допомогти цим батькам. Тому що, вивчивши матеріали, вивчивши обстановку, яка є у нас в Миколаєві, ми зрозуміли, що дітям приділяється увага. А ось з батьками практично ніхто не працює. З батьками практично ніхто не працює. В рамках проєкту для батьків та їхніх дітей влаштовуватимуть впізнавальні та творчі заходи. У нас дуже багато мероприятий, але одне з значимих, на мій взгляд, це буде створення і постановка. У нас дуже багато заходів, але один із значущих, на мій погляд, це буде створення і постановка документальної п'єси, документальної вистави. Ми провели дуже багато інтерв'ю з батьками особливих дітей. Я надіслала ці інтерв'ю драматургу Ірині Гарець, і ось вона за домовленістю створить таку п'єсу. У нас запланований флешмоб «Моя дитина аутист». У нас є в планах громадські обговорення «Круглі столи». Загалом у нас дуже велика програма, яка розрахована на рік. Долучилася до обговорення проєкту психолог Ірина Куліш. Вона 25 років своєї практики присвятила роботі з сім'ями, де виховують дітей з інвалідністю. Діти, к щастю, знаходяться в такому, знаєте, щасливому невіданні. Діти, на щастя, перебувають в такому щасливому невіданні. Вони не розуміють багатьох моментів, які навколо них відбуваються. Вони не ловлять якось погляди, особливо якщо йдеться про маленьких дітей. Вони не бачать знизування плечима, не бачать вказування пальцем в їх бік. Вони не чують перешіптування. Все це бачать, відчувають, чують батьки, і це все болісно, тому що з одного боку боляче бачити, що все це відбувається з твоєю дитиною, красивою, привабливою і розумною навіть дитиною, але яка абсолютно не може вести себе так, як це прийнято у суспільстві. На це боляче дивитися, а подвійно боляче дивитися, як соціум на це реагує. Больно смотреть, а вдвойні больно смотреть, як соціум на це реагує. Ясміна Свободянюк, мати 17-річного Данила Пустовойтова. У хлопця аутизм. Дізналася про це, коли дитині було 3 роки. Тоді ж розпочав реабілітацію. Розповіла, чому прийшла у проєкт. Це дуже потрібно, тому що батьки, от насамперед, те, з чим я стикнулася, з тим стикаються досить всі батьки. Вони просто не знають, що їм робити. Розумієте, ця розбіжність, от амбівалентність, що діагноз назавжди, але робити щось треба і навіщо це? По-перше, батьки стикаються ще в медичних закладах з тим, що це назавжди, ви нічого не зробите, вам нічого не допоможе, і, як то кажуть, вони просто опускають руки. А наші діти аутичні – це дуже великий потенціал країни, тому що їх мозок робить, ну, взагалі працює по-іншому, у них дуже багато талантів, і вони б могли, ну, от я вважаю, як мама, що не мені суспільство повинно, а я повинна виховати повноцінну дитину, яка принесла користь. Проєкт реалізовуватиметься протягом року. Участь візьмуть 500 родин, де є діти з інвалідністю. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.